Доброго дня, дорогі глядачі каналу «Кінобаза Полуботки». Все ж таки настав той час і той день, що ми повинні прибрати картопельку нашу з Божої помічі. Копаємо. Ну що в нас вийде, потім покажемо. Гарного всім дня! Отаку сипле картопельку, бачите? Урожай є, головне зараз зібратися з силами і його позбирати. Ну що, на сьогодні завершуємо роботу. Хлопці допомогли, слава Богу, Ільдарчик, Аристар, Сергій. Бачите, скільки у нас картоплі, це ще не все. Ще в нас завтра з Божою поміччю ми будемо дозбирувати. Основу зібрали, трошки там десь пригриблася. Зараз догрибаємо. Зібрали тільки 7 рядочків. Ільдар з усіма вітається. Допомагав, молодець. От 7 рядочків з 16 тонн. Завтра будемо докопувати решту, бо сьогодні трошки не розрахували з дизелем. Ну нічого, зараз поїдемо, візьмемо дизель, тому що треба картоплю забирати. От, і завтра заступимо знову. Різне було в цьому житті. Опель гуму розвозив у березні місяці. А цей раз мішки, бідолага, пре. Бачите, сонце сідає дуже швидко, не встигаємо поїхати за дизелем для нашого трактору. Поспівчуваємо бідній машинці. Ось уже другий день у нас в Україні. Повітряні тривоги по всій території нашої прекрасної держави. Дай Боже нам сили це все пережити. У нас робота кипить. Другий день ми вже копаємо картоплю. Діти на дистанційному навчанні, бо всі будуть питати за школу. Школи всі перевели на дистанційне навчання. Багато хто покидає наше місто, виїжджає з нього. А багато хто залишається, тому що розуміє, що по всій Україні однакова ситуація. І де б ми не були, як би ми намагалися збігти від цього всього, воно все одно може нас догнати. Тому віримо в перемогу, перемагаємо щодня і впевнено запасаємося провіантом, щоб зимою було що їсти, а може ще й когось нагодувати. Ну що, завершуємо копання. Бачите, хлопці дружно працюють командою. Вже основу викопали, слава Богу. Підемо, доперебираємо і розповім вам про результат. Як бачите, займаюся з дівчатками. Ось вони всі позаду мене чимчикують. Чоловік перебирає картопельку, поки є сонечко. Бо коли сонечко сяде, а це буде 6 вечора, вже нічого буде не видно. А я за дівчатками. Бачите, які вони мене красуні. Слухняні кійці. Треба їх попоїти обов'язково, щоб вони були доглянуті, щоб у всіх було багато паші. От. І вони дарують нам кожного дня позитивний настрій. Я думаю, і всім тим, хто дивиться наш канал «Кінобаза Полуботки», також. Тож, насолоджуйтесь нашими дівчатками. От. А ми пішли. Ну що, дорогі глядачі, завершили ми копівлю картопельки нашої. У нас вона така гарненька вродила. Ось. Розказую врожайність. Ми в минулому році купили її 300 кілограмів. З 300 кілограмів посадкового матеріалу в нас вийшло плюс-мінус десь 15 мішків їстівної, такої буйної великої картопельки. Потім
посадкову. Посадкового матеріалу вийшло в нас. Я вже забула, ми такі Десь порахували. 15. Десь 15 також мішків посадкового матеріалу. І дрібної зовсім-зовсім мало. Дрібної у нас вийшло. Вісім Скільки ми? мішочків. 8 мішечків всього. Отак. Тобто, врожай є, слава Богу, годувати родину є чим. І, в принципі, не тільки свою. Слава Богу за все. Картопля в погребі, як бачите, я зараз тут у нас в нашому льосі, який ми ремонтували. Хто хоче, може погортати стрічку і подивитися, як ми його ремонтували після обстрілів, бо протікав. Тож бажаємо всім гарних врожаїв та гарної зими. Дякую, що додивлюєтесь наші відео до кінця. Дякуємо за вподобайки, коменти і за підписку. Ви нас надихаєте. Дякуємо Збройним силам України за кожен мирний день і кожну мирну ніч. Так, Сілю? Дай Боже, в нас вдасться вас надихати і надалі на позитивний настрій і на перечуття перемоги, яка з Божою поміччю настане якнайшвидше. Тож, бажаю всім гарного настрою, щоб зустріти перемогу з щастям у душі. До зустрічі у нових відео!